Без сумніву, для всієї України важливість є утримання суверенності, незалежності і курсу в Європу. Я сьогодні вже не бачу різниці, їздячи Україною, щоб хтось на Сході хотів менше жити краще, чи хтось на Заході. Досвід інший, але на сьогодні я бачу, що нація є достатньо єдина в баченні вектору розвитку країни. І це буде і завдання нового обраного президента. Але чому так Львівщина проголосувала? Декілька гіпотез є для цього. Пане Олеже, я вас переб'ю. Давайте подивимося, що саме сказав Андрій Садовий. Що Львів – це є найбільше україномовне місто світу, і Львів дуже переживає. Ми хочемо, щоб Україна рухалася чітко курсом Європа, Європейський Союз, НАТО. І, напевно, від Зеленського люди не отримували чітких меседжів. А Порошенко це говорив твердо, кожного дня, системно. Ваші гіпотези. Ви сказали, що у вас є кілька гіпотез. Вони відрізняються, я так зрозумів, від гіпотез Андрія Садового. Це одна з гіпотез, це не всі мої, є багато людей, які про це говорять. Одна з гіпотез, що Львів, дякуючи діяльності Садового, сьогодні, можливо, чи не єдине, на жаль, місто в Україні, яке підходить під стандарт міста, в якому хочеться жити. І це очевидно, це не моя хвальба, чи не тому, що я львів'янин. І ці стандарти європейські у Львові аплікувалися, тобто застосовувалися протягом останніх 12 років. До речі, не завдяки, а всупереч. В тому числі чинному президенту Петру Порошенку, який ганьбив, принижував Львів протягом останніх 5 років. Тільки тим і займався. Може, якщо б займався державою, би переміг. І тому львів'яни, які бачать це, можливо, не хотіли цього втратити і засоціювали це з пустими словами Петра Порошенка. Я знаю, що вони порожні. Тому це одна з гіпотез. Інша гіпотеза – те, що просто були введені в оману. А ще одна гіпотеза є, що треба пошукати, чи ми не маємо проблем з голосуванням. Тому що є деякі дуже підозрілі 95% явки на ті чи інші дільниці.